Коли відкривається додаток, всі українці завжди бачать кнопку «Тест». Геннадій Сульдін – один із розробників застосунку ЄППО, демонструє оновлену версію. Ми даємо спочатку тест і можливість обрати тип. Оце ракета, оце безпілотник «Шахет». Програма дає можливість повідомити про проліт повітряного об'єкту поруч із вашим будинком. Вся інформація одразу потрапляє на мапу, яку бачать тільки фахівці ППО. Мерзенний звук «Шахеда» вночі можна почути з 1,5-2 кілометри. Звук турбореактивного двигуна ракети можна почути з кілометра. І для цього не треба там щось вибігати, бачити, знімати. Ні. Почув, нажав. В оновленому застосунку з'явилися додаткові категорії. НЛО, щоб фіксувати проліт супутників. А ще, за рекомендацією військових, автори програми розділили різні типи безпілотників. В нас в старої версії була одна кнопка «Безпілотник». І люди цією кнопкою сповіщали як про шахеди, так і про звичайні коптери. Про шахеди треба знати фахівцям протиповітряної оборони, і про шахеди треба попереджати пересічних громадян. А про коптери не треба знати нікому, окрім тих, кому треба. Євген Ляшан співпрацює з технарями, тож користуватися ЄППО почав один із перших. У мене було три випадки, коли були масовані атаки шахедами. Я так дійсно з дому відправляв відмітку про те, що я його чую. Євген уже побачив, як працює нова функція адресного попередження про небезпеку. Штучний інтелект обробляє всі повідомлення, будує траси прольоту повітряної цілі і розраховує, де саме вона буде за 10 хвилин. Опісля автоматично відправляє попередження користувачам, які прибувають поруч. Ніч з 5 на 6 мені також прийшло повідомлення про те, що в мою сторону летить повітряна загроза. Ванна кімната, правило двохсхінковий коридор – це обов'язково відходом від вікон. Звісно, від прямого влучання ракети правило двох стін не врятує. Але найбільше під час останніх масованих атак одеситів травмували уламки скла. Ось голова, бачите, вона вся у склі. Розробники ЄППО сподіваються, попередження спонукає ховатися навіть легковажних. Якщо тобі конкретно вже приходить повідомлення, то ти, мабуть, все ж таки замислишся, що тобі робити. Нова функція працює лише тиждень. Поки що на Андроїді версія для iOS має з'явитися невдовзі. Для активації потрібно оновити застосунок та дозволити йому відправляти особисті попередження. Зворотній зв'язок від користувачів інженери вже отримали. За цей тиждень було направлено користувачам програми ЄППО більш 4000 персональних попереджень. Ми маємо фідбек від однієї жінки, яка нам написала, що саме під час повітряної тривоги вони з донечкою були в кімнаті, але вони отримали сповіщення і перейшли в санвузол, а потім їх вікна було пошкоджено і були уламки скла. Але головне досягнення тижня роботи нової функції – 26 тисяч нових користувачів ЄППО. Українці оцінили принцип «люди рятують людей». А так ти допомагаєш сам собі. Кожен раз, коли ти робиш позначку про те, що летить якась повітряна загроза, то це допоможе комусь посилати повідомлення про те, що в його бік це рухається. І наступного разу хтось точно так же зробить відмітку, і мене буде повідомлення, що це рухається в мою сторону. Застосунок ЄППО вже встановили понад 350 тисяч українців. Коли їхня кількість сягне 600, точність прогнозів наблизиться до 90%. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».